Сегодня мы являемся свидетелями не победы партии, а торжества свободы. 29 травня запам'яталося в історії появою на світ майбутнього 35-го президента США Джона Фіцджеральда Кеннеді. Був відомий як своєю політикою, так і чутками навколо своєї персони. Зокрема, про роман з Мерлін Монро розмови досі не вщухають. Кеннеді належав до багатої і впливової сім'ї, що зіграло велику роль у його політичній долі. Батько Джозеф Патрік Кеннеді був банкіром і американським послом у Великобританії. Джон відвідував приватні школи і отримав середню освіту у 1935 році. Далі 4 роки Гарвардського університету. Одночасно виконував обов'язки секретаря батька. У 1953 році Кеннеді одружився з донькою нью-йоркського банкіра Жаклін Був'є. У подружжя народилися дочка і син. У 43 роки Джон Фіцджеральд Кеннеді перемагає на президентських виборах і стає першим католиком, який очолив США. Вже на новій посаді він розробляє програму «Нові рубежі». Результатом стало підвищення мінімальної заробітної плати, вдосконалення соціального страхування, реорганізація житлового будівництва. У 1963 році Кеннеді із дружиною Жаклін їздив країною, готуючись до нових виборів. Але поїздка виявилася трагічною. 22 листопада в Далласі Джон Кеннеді був смертельно поранений. Справа цього злочину досі засекречена. Минуло вже багато років, та Джона Кеннеді досі згадують як видатного політика, чиї ідеї змінювали життя людей на краще.